Котел Зубер потужністю 15 кВт був придбаний нами у 2020 році. Три сезони відпрацював відмінно. Нарікань немає. В системі опалення вмонтовані чавунні батареї і циркуляційний насос. Опалюємо дровами, брикетами, тирсою, відходами з деревини. Повної загрузки котла вистачає на 15-12 годин горіння, залежно від матеріалу опалювання. Чистку котла проводжу раз на тиждень, плюс додаємо очищувач саджі. Єдині вимоги – суха деревина та мінімальна температура горіння 60 градусів. Котлом задоволені і вам рекомендуємо його придбати.